я до 45 років ніколи не служив в армії, я ніколи не знав, що я замість ноутбука і фінансової звітності буду тепер стояти з американським переносним зенітно-ракетним комплексом і збивати ворожі літаки. Водії, там, будівельники, інші цивільні спеціалізації, ніколи не служивши в армії, опановують новітнішу техніку. З джавеліна стріляють, там, з ПЗРК стріляють, з гранатометів інших там модифікацій стріляють. Питання для нашого ворога: навіщо було нападати на Україну? Ви не розумієте, на кого напали. У нас же кожна людина може бути все життя мирною людиною, цивільною в житті, ніколи не стикатися зі зброєю і службою. Але коли приходить той самий час ЧЕ, коли на кону стоїть життя його, родини, взагалі існування як нації, то мобілізується те, що дуже багато років нас дрімало і не проявляло себе раніше. Що найважче у цій вашій роботі? Найважче? Найважче. Ну, я, в принципі, чую. Ну, це нормально, не знаю. Може, і не нормально, але також психологічна стійкість дуже залежить. От, щоб і напарник був психологічно стійкий, все-таки, бо всяке буває. Якщо духу немає, то ти можеш хоч що знати, але ти не зможеш відпрацювати. От. Є дух. Є цілі, все. Да, є прильоти і тому подібне. Є небезпека. Кожна людина боїться, але ми задля однієї цілі об'єднались: звільнити Україну, перемогти. Тому так, ризикуємо.